Підгон від Олександра Барбушка. Опять білий фосфор, Саня? Щось отруєно чи ні? Вітаю. Вітання. Давай. Ай-яй-яй. Футбольний клуб «Мінай». Це футболісти, якого вчора в шинникам... Не вчора, а просто навішали шинніку. Бля, це не може бути. Я обожнюю Барбушку. Барбушка вміє робити. Блін, що ти робиш зі мною, Саня? Ну, треба одягнути. Що ти зі мною робиш? Треба одягнути. Зараз я одягну. Потрібно відвернутися від хама. Да. Саня, дякую тобі, величезно. Да. Блін, що? Та ти що? Афігі. Ну що, надягати на цю чи знімати? Та знімати. Все, зараз знімати. Та ти що? Все, батя в зданні. Побачки. Давай, я «Мінай», ти «Шинник». Дякую. Скажи, ай, вогонь. Оце підгон від Барабошка. Офігеть. Розіграти за найбільший гонор. Що розіграти за найбільший? Я собі її залишу. Ти мені її, коротше, чи що? Чи це? Блін, офігеть. Я взагалі до футбола маю дуже посередковане відношення, м'яко кажучи. Все, що я знаю про футбол, про це розповідати не можна, бо це може трактуватися як заклики до насилля, от, або щось інше. От, але бачите, як це, от я хочу вам сказати, от я, друзі, я не брешу, футболісти «Мінай», команди, яка взагалі нікому не відома, яку, як пишуть в інтернеті, там місцеві, значить, закарпатські контрабандисти зібрали гроші і створили команду, щоб грати, стали героями, відомими на всю Україну. Я півроку хожу по всіх депутатах. Я реально хожу по депутатах і кажу. Шуфричу. Чи так, чи отак, чи... Втащіть Шуфричу, втащіть Бойко. Ви станете народними героями. А вони на мене смотрять, дивляться отак, такими очима такі. Такі. Так, а що це змінить? Бляха, ти можеш в історію війти, винеси Шуфрича з ради, винесіть ОПЗЖ з ради. Беріть приклад з «Мінай». Хір його знає, як вони в футбол грають. Я не знаю, як вони грають в футбол. Я взагалі не знав, що є така команда. Взагалі, я реально до вчорашнього дня не знав, що є команда, яка має назву «Мінай». Чуваки приїжджають в Туреччину. Навіщо вони приїжджають зараз в Туреччину? На хіра взагалі. На збори. Готуються до сезону. Третього ешелону чи другого ешелону. Ні, вища ліга. Прем'єр-ліга українська. Наприклад, але зараз навіть немає питання, на хіра вони туди поїхали, в Туреччину. Чому вони на збори? Молодці, хай їздять в Туреччину і далі. Красунчики, просто. Це настільки круто. І наші депутати, які сидять і лижуть собі, вибачте, яйця, як оті собаки, яким немає чого робити. Знайдись, герой, хоча б 2-3, один, знайдись в Верховній Раді, винесіть Шуфрича і Бойка.